Тернополя. Райлива, весела дівчинка. Мені 3,5 місяці. Я вже навіть маю паспорт. Собачий паспорт. Вау. А ще прививочку. Вау. Дуже хочу знайти друга, щоб разом бігати і гратися. Вау-вау-вау. А де мене знайти? Знаю, Тіана. 097. Вау. 671. 2194. Та Марія. 097. Вау. 871. Вау. 2-1, 2-1. Запам'ятали? Вау-вау-вау! Я чекаю з нетерпінням! Няв-няв! Няв привіт з Чернівців! Я котик-моркотик, непосидючий, але дуже чемний. Бо ж мені вже 2 місяці. Люблю все-все їсти. Але щоб було смачненьке, я і допитливий, і розумний, і лагідний, і не вередую. Бо дуже хочу знайти друга. Я знаю, ти мене шукаєш. 0-5-0-7-7-4-7-0-4-2. Я зараз у Альони. Няв-няв, я вже тебе люблю. Гав-гав, знайомтесь, я красунька з Хмельницького. Біленька і гарненька, дуже лагідна і дуже чемна. Малесеньке щастячко, наповнюю вашу квартиру позитивом. Ставайте моїм другом. Телефонуй Наталі 067-136-8047. Гав-гав!